канали, як їх називають, Медведчуковські, але по факту ні справ не відкрито з цього приводу саме, там, за тероризм, і от, щоб там було пов'язано якось з каналами. Все, заглохло. А далі санкції в нас, що практично кожної п'ятниці. Тож, наскільки цей орган правомірний в тому, щоб вирішувати практично все в нашій країні, як остання станція правова? Бо купа позовів, які потім буде вишкодовувати держава, яка називається Україна, з наших відшкодувань в бюджет. Це питання. Дуже чутливе питання, яке насправді може наздогнати всю правову систему країни і державу в наступному періоді часу. Бо ви правильно сказали, тут трошки, знаєте, у нас курка з яйцем переплутались, хто перший, а хто другий. Спочатку кримінальна справа, спочатку рішення суду, а потім санкції. У нас навпаки санкції і потім нічого. Бо насправді нічого і буде, бо якщо... Там якийсь контрабандист. Пам'ятаєте, у нас ще був список контрабандистів, так. Такий трошки теж дивний, дискусійний. Вори в законі ще ж. Контрабандист, да? Так. Його вже об'явили контрабандистом. Mm-hmm. Він вже все сховав, вже всі ланки порвав. Він розуміє, що його вже споглядають. Як ти його тепер задокументуєш? Ніяк. Він вже як на нього прожектор вже навели. Треба ж було спочатку провести слідчі дії оперативні, mm-hmm. завести НСРД, задокументувати ті чи інші злочини, якісь там їх розмови, якісь там передачі грошей, якісь контракти і так далі. А вже потім це виводити в публічну площину та в площину тих чи інших рішень. Тому, насправді, мені з одного боку, я розумію, що це хтось такий геніальний придумав ці санкції, бо вони стали потужним інструментом влади. З цієї точки зору це геніальне рішення, бо воно реально дуже багато речей в країні змінило. Але з іншого боку, треба подумати про наслідки, бо спочатку буде рішення українських судів, а потім ще європейських. І тут порушення прав, воно просто чітке. Я не захищаю жодним чином не цих ворів в законі, не контрабандистів тощо, і канали Медведчука також. Але треба думати про наслідки. І отут, мені здається, в цій частині ці наслідки, вони можуть вже бути за іншої влади якоїсь навіть, можливо. Просто ті, хто зараз приймають ці рішення, вони, на жаль, взагалі, мені здається, не замислюються, а що буде далі. І це, як для влади, це, вибачте, підхід трохи безвідповідальний. Ну, ці наслідки всі відпрацьовувати будемо ми. Безпосередньо Звичайно. Ну і з приводу того, що спочатку справи, а потім все інше, тут якось збіглося. Та і справу вже відкрили, але лише виключно, що стосується однієї одіозної людини. Знаєте, нас так багато, вже просто пачками ці санкції щотижня приймаються. За таких темпів у нас просто вся наша правоохоронна система зараз має працювати в 3 зміни. Не о 6 вечора йти додому, а як знаєте, за сталінських часів вони там мають просто цілодобово працювати, щоб охопити оці всі списки санкційні, бо там вже кожна справа буде непроста. Якщо є така мета. Ну, звичайно. Повертаємось до головного. Да. Так, це вже інше питання, бо у нас же і правоохоронна система активно реформується, і тут теж є багато деяких питань. Поки що ми не в системі автократії тотальної живемо, і можемо про це говорити. Тож, спочатку має бути... право, а потім вже ліво. Я маю на увазі право, а потім вже якісь санкції. Які можна поставити закон?